Поліцейські Закарпаття розслідують дві смертельні ДТП, які трапилися протягом доби. Співробітники поліції Міжгір'я та Тячева відкрили кримінальні провадження за фактами дорожньо-транспортних пригод, внаслідок яких двоє закарпатців загинули, а четверо отримали тілесні ушкодження. До поліції надійшло повідомлення про ДТП в розчищі поблизу села Лозянське. Прибувши за викликом, поліцейські Міжгір'я встановили, що 40-річний місцевий житель, керуючи вантажним автомобілем ГАЗ, не впорався з керуванням та перекинувся із пагорба вниз. Від отриманих у результаті аварії травм дорогою до лікарні померла пасажирка вантажівки. Троє жінок, які перебували у кузові авто, а також сам водій транспортного засобу, отримали тілесні ушкодження і на даний момент перебувають у лікарні. Інша смертельна аварія трапилася уже опівночі на Тячівщині у селі Нересниця. Там 19-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» під час обгону іншого автомобіля під керуванням 16-річної жительки села Терново не впорався з керуванням та зіткнувся з бетонною опорою, а згодом із транспортним засобом, який обганяв. В результаті від отриманих травм 19-річний водій помер дорогою до лікарні. За обома фактами, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках розслідування поліцейські встановлять усі об'єктивні обставини дорожньо-транспортної пригоди, а також з'ясують, хто надав право керувати автомобілем неповнолітній учасниці аварії на Тячівщині. Капітально відремонтований басейн презентували в класичній гімназії в Ужгороді. Його чаша була пошкоджена, тому басейн закрили ще у 2017 році. Відновили його за майже 21 мільйон гривень. Це кошти державного і місцевого бюджетів. І зараз можна приймати дітей не тільки навчального закладу, а й всіх охочих. Як нині виглядає басейн, бачила моя колега Ірина Ковальчук.